вартові ефір, вартові еспресо в ефірі. Ми зараз знаходимося на дуже жуткій ДТП. Тут сталося лобове зіткнення Тюксону та Мерседесу, внаслідок чого троє загиблих. Тепер більш детально розповімо про аварію. На столичному шосе з Києва бачимо, я вам зараз показую напрямок з Києва в область, їхав Тюксон, в Київ їхав Мерседес, і якщо ви придивитесь, червоний бус. Мерседес почав обганяти червоний бус, ми бачимо тут дорога завузька, і Мерседес черкнув бус, і водій Мерседеса черкнув бус, і Мерседес почало віляти по дорозі, і потім сталося лобове зіткнення з Тюксоном. В Тюксоні знаходилась, ми так розуміємо, родина, водій, жінка загиблі, дівчинка, що сиділа позаду, 8 років, теж загибла. І ще було двоє хлопців, років 10-12, госпіталізовані дуже в важкому стані. Їх вирізали співробітники МНСу. Один хлопчик вкрай важкому стані, а другий хлопчик більш в адекватному, скажімо так, стані. Бачимо, від Тюксону майже нічого не залишилось, а Мерседес на іншому боці, ось, в кювет вилетів. Там знаходиться. Водія продули, у нього 1,36 міліпроміль, і ще і в наркотичному стані. Бачимо, що дуже велика кількість співробітників поліції. Швидка тут, і ще проте двох хлопчиків забрали вже в швидку. Зараз спробуємо перейти дорогу до Мерседеса. Ось, бачите, лобове зіткнення Мерседесу. Спрацювали, бачимо, подушки. Водій Мерседесу залишився живих. Так, це під Києвом. З Києва столичне шосе. Величезний затор зі сторони столиці та в столицю створився. Бачимо, що дуже вузько їдуть машини. Ось бачимо, придивіться, черкнув Мерседес червоний бус спочатку, від чого його почало водити. І потім на швидкості врізався у Тюксон, де знаходилась родина з 5 осіб. Водій та пасажирка сиділи на передньому сидінні, загинули. Дівчинка 8 років теж загинула.
і двоє хлопчиків 10-12 років госпіталізовані у край важкому стані. Зараз підійдемо до бусу, до речі. Ось бачите, відлетіли деталі аж на який, на яку відстань. І ось перше ДТП, зіткнення черкнув, бачимо, так? Мерседес Спринтер. Ось тільки ДТП тут було перше місце зіткнення. Пішов великий дощ. На місці працюють слідча оперативна група. Бачимо, скільки співробітників поліції понаїхало. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість екіпажів. МНС ще. Хто приєднався до нашої трансляції, я зараз повторю інформацію. Сталося жахливе ДТП на Столичному шосе на виїзді із Києва. Мерседес на великій швидкості спочатку Мерседес МЛ обгоняв мікроавтобус Мерседес Спринтер і, зачепивши у задній лівий бік, Мерседес МЛ почало водити по дорозі. І вже накерована автівка врізалась в тюксон, що їхав на зустріч. Сталося лобове зіткнення, внаслідок чого загинули двоє дорослих людей, водій та жінка. Дівчинка 8 років і двох хлопців 10-12 років було госпіталізовано в край важкому стані. Водій Mercedes ML залишився в живих. Алкоголь в крові показав 1,35 проміле, проте ще стало відомо, що він в наркопотичному стані.